Заборонені мінськими домовленостями міномети застосували бойовики минулої доби неподалік Кримського на Луганщині. У штабі АТО зафіксували 22 випадки порушення режиму тиші. Із гранатометів, зенітної установки і стрілецької зброї незаконні збройні формування вели вогонь у районі Станиці Луганської. Гранатомети застосували і на Донецькому напрямку по Авдіївці. На Маріупольському противник порушував режим тиші в районі Широкиного, Новозванівки та Мар'їнки. У 2014-му під прапором та з гімном України безстрашні та віддані військові 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна пішли на озброєних до зубів російських окупантів, що оточили аеропорт Бальбек у Севастополі. І хоч аеродром відстояти не вдалося, це був черговий героїчний вчинок славнозвісної 204-ї військової частини, яка святкує свою 75-ту річницю створення тепер у Миколаєві. Це одна з найстаріших військових частин на території України. Кожен з військових, які стоять в цьому строю, він пише історію частини, пише історію нашої держави. Хлопці дуже мужньо себе повели на аеродромі Бальбек. З нагоди свята відбулися урочистості, шикування особового складу, вітання високопосадовців та нагородження. Найбільшою несподіванкою для військових став подарунок від житлового комплексу «Єнісейська садиба». Троє в нагороду за свою віддану службу отримали квартиру у місті Києві. Дуже приємно, коли нашими проблемами опікуються люди, які ще декілька років тому не знали, що є така бригада. На наші прохання відгукнулися. Житловий комплекс «Єнісейська садиба». Дуже неожиданно. Неочікуваний подарунок. Неочікуваний подарунок. Да, занадто неочікуваний. Ми можемо навіть до сих пор не вийти з шоку. Дуже щасливі. Ми вийшли з Севастополя. От. І таке неожиданно. Після нагородження в будинку офіцерів на військових та гостей свята чекав святковий концерт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Так починається заповіт Тараса Григоровича Шевченка. І говорив видатний кобзар саме про сакральне місто Канів, яке нині є учасником акції «Сім див України». В останній свій приїзд на Україну, влітку 1859 року, Тарас Григорович ходив по Канівських горах і побачив місце, на його думку, старого козацького цвинтаря. І своєму поводирю Василю Галушківському, якому тоді було 5 років, він сказав: «Отут похований підкова, нехай і мене тут поховають». Канівські гори зачарували Шевченка, а краєвиди на Дніпро стали частиною його писань. Чималу територію Чернечої гори, на якій і поховано кобзаря, займає Шевченківський національний заповідник. На його території знаходиться чи не усе, що стосується видатного українського письменника. Тарасова світлиця з особливою атмосферою, яка поринає у минуле, музей Шевченка, в якому знаходиться посмертна маска кобзаря та неймовірна виставка бандур. І, звичайно ж, могила Тараса Григоровича, яка здіймається над широкими схилами Дніпра. За словами організаторів акції «Сім див України», місто Канів є унікальним. Адже поєднання різних прошарків історії та незчислена кількість ключових осіб в історії українського козацтва, які поховані саме тут, робить місто одним із конкурентів на перемогу в конкурсі. По знахідках найдавніших поселень і цивілізаційних ознак життя тут одна з найщільніших історико-архітектурних спадщин. І не випадково Шевченко захотів завершити життя своє тут, бо, очевидно, він розумів, що це сакральне духовне місце. Я українець, як не проголосувати за місце, де наш батько український спочиває. Це місце славиться тим, що тут, на цій горі, стояло перше місце, яке було фактично нашою першою столицею Русі дохристиянської, Родень, культ Бога Рода, єдиного вседержателя і творця світу. Місто Канів – номінальна столиця козацтва. За звичаями, коли вмирали гетьмани, їх везли ховати саме сюди. На одній із гір біля Канівського монастиря почесне місце займає пам'ятник козацької слави, присвячений Івану Підкові, першому гетьману Запорізької Січі, який віддав своє життя за незалежність України. На думку Миколи Томенка, організатора акції «Сім див України», місто Канів неодмінно має стати фаворитом конкурсу та новим туристичним центром для українців та гостей країни.